Кожен з нас так чи інакше користується мікрофоном, тому я вирішив провести тест звучання мікрофонів тих, які є у мене в наявності. Усі мікрофони тестувалися при шумові 65-68 дБ при увімкненій сушці за 2-3 метри від мене. Так звучить мікрофон в перших AirPods звичайних. А так звучить мікрофон в навушниках AirPods Pro. А саме так звучить мікрофон з AliExpress за $1. Чомусь саме в цьому мікрофоні відчувається якийсь фоновий шум. Запис мікрофона Fifine при шумові 65 дБ. Розташований він приблизно в метрі від мене. Запис мікрофона Fifine на відстані приблизно 10 см. Зазвичай я даним мікрофоном користуюся на відстані метр. Так звучить даний мікрофон, якщо на максимум накрутити чутливість. Це звичайний мікрофон Genius, який куплений був, я не знаю, можливо в 2006, можливо в 2010 році. Так звучить вбудований мікрофон в навушниках Hator або Hator HyperPunk 3. Ці ж самі навушники Hator HyperPunk 3, але з мікрофоном, який знімається та доставляється. А так звучить мікрофон у веб-камері Logitech Logi C310 HD. Саме таке звучання мікрофона в навушниках Mi Air 2 SE. А так звучить мікрофон в навушниках Pixel Buds Pro. Так звучить мікрофон в навушниках Razer Kraken версії 2. Так звучить мікрофон в навушниках Redmi Air Dots. Саме так звучить мікрофон Rode VideoMic. Буду радий отримати зворотній фідбек про тести мікрофонів. Як вам сподобалось, не сподобалось, і який би ви зробили вибір.